черговий перевізник. Поки у Львові триває транспортний колапс через арешт рахунків АТП-1, у мерії пропонують створити друге підприємство, якому зможуть закуповувати нові автобуси за бюджетні кошти. Проте наразі передати маршрутки із АТП-1 у АТП-2 не вдасться. Позбутися негараздів. Мерія планує створити нове комунальне підприємство перевізника. Проблеми із арештом рахунків АТП-1 через борги перед Львівським автобусним заводом посадовці вирішили на певний час просто забути. Тобто створити нове підприємство. У бюджеті цього року передбачені кошти на придбання нових автобусів. Відповідно, зараз воно не може бути зреалізовано. Ми жодним чином не ухиляємось від виконання рішень судів. Очевидно, що ця ситуація буде і далі тривати. Як би там не було, ця заборгованість за придбання автобусів, вона повинна бути погашена. Просто зараз питання обговорення в який спосіб. А от активісти ж наголошують, створення АТП-2 – це ніщо інше, як спосіб уникнути відповідальності. Начебто замість того, щоб відстоювати власну позицію, мерія дала задню. Оскільки попри борги, зарплатню працівникам підприємство виплачує. За паливо також розраховується. Та запевняють, місто з невідомої причини припинило оскаржувати рішення суду, із яким боролися протягом 3 років. Від березня чи від жовтня в нас почалася ця історія про віддання боргу. Місто чомусь захотіло і, грубо кажучи, місто відтоді почало говорити, що в нас заарештовані рахунки, ми не можемо, в разі, якщо ми поповнимо любі кошти на рахунок, значить вони будуть стягнуті. Питання, а яким способом АТП номер 1 розраховується із іншими сторонами, з якими вона співпрацює? Нагадаємо, у січні цього року поліцію зобов'язали затримувати усі комунальні автобуси та доставляти їх на штрафмайданчик. Таке рішення прийняли через величезний борг міськради перед колишнім львівським автобусним заводом, яким керував росіянин Ігор Чуркін. Зокрема, через закупівлю транспорту перед Євро-2012. За сприяння Андрія Садового мерія намагалася виплатити ці кошти, проте активісти виступили проти фінансування бізнесу країни-агресора. Питання про функціонування новоствореного підприємства та його статутний фонд у Садового обіцяють винести на найближчу сесію Львівської міської ради. Наталя Галецька, Віталій Ільчижин, «Правда тут».